На сьогоднішній день щодо самих громад ми ще досі сумніваємося насправді, тому що ситуація з ковідом, вона поширюється дуже швидко і ми відкладаємо постійний наш процес знімальний. Попередньо ми домовилися про те, що беруть участь Коблево, Доброслав та Южне, і громада нехай залишиться, ще одна громада залишиться, так би мовити, інтригою для наших телеглядачів. Сам проєкт – це проєкт, який був розроблений лабораторією форматів, людьми, які розробляють реаліті-шоу для центральних телеканалів. І зараз вони займаються саме тим, що допомагають регіональним телеканалам реалізовувати нові формати, абсолютно нові формати. І для телебачення, для Южинського телебачення це певний досвід і абсолютно новий підхід в роботі. Єдине, що на сьогоднішній день, тобто цей формат нас дуже зацікавив, у нас є ведучі, у нас є вже та група, яка займається і монтажем, і творча група, яка до цього долучилася, і стажери є, але, на жаль, ситуація з ковідом, вона просто ставить під загрозу швидку реалізацію цього проєкту. І ускладнюється тим, що хворіють ті люди, які мали бути стажерами. Ми всім бажаємо здоров'я, нам так само, і всім і дуже хочемо, щоб цей проєкт реалізувався. Я дуже розраховую, що це станеться на початку жовтня. Реаліті-шоу взагалі це формат розважальної телепередачі. Проте її найголовніша мета – це більше, так би мовити, освіта. І цей проєкт реаліті-шоу, він прямо на це і розрахований, про те, що одна громада буде ділитися досвідом, своїми успішними проєктами з іншою громадою. І інша громада, вона за три тижні буде реалізовувати те, що вона навчилася в іншій громаді. Тобто обидві громади мають якісь певні позитивні напрацювання після того, як була запроваджена реформа з децентралізації. І цим досвідом потрібно, щоб громади між собою обмінювалися, тому що в умовах реформи, в умовах, коли адміністративно-територіальна реформа відбувається таким чином, що насправді для всіх це нове, абсолютно для всіх, хто в цьому процесі задіяний, для всіх, для кожного мешканця, починаючи від мешканця, закінчуючи управлінцями, всі ці процеси, вони виявляються новими, і їх потрібно впроваджувати таким чином, щоб як з найменшими витратами часу досягти максимального результату. І цей проєкт, він якраз для цього і створений, для того, щоб громади комунікували між собою, обмінювалися гарним досвідом, розповідали, напевно, навіть про ті помилки, які вони припускалися на початку створення ОТГ, наприклад, для того, щоб ті громади, які тільки стоять на порозі створення ОТГ, могли повчитися на помилках і не наступати на граблі, так би мовити. Цей проєкт спрямований на покращення життя в громадах, на популяризацію децентралізації, оскільки зараз саме на місцях є дуже багато потенціалу, нам би хотілося, щоб громади ті, що розвиваються набагато швидше, допомагали тим, хто розвивається менш вдало. І навіть ті, що розвиваються одинаково, все одно мають різні можливості, мають різні свої особливості. І коли люди обмінюються досвідом, це допомагає кожній з громад побачити ті можливості, які вони, очевидно, не бачать.
Я дуже задоволена всім, що сталося зі мною. Мені дуже приємно, що мене запросили бути учасницею, ведучою цього проєкту. Це допоможе мені реалізуватися, це допоможе мені якимось чином допомогти розвиненню, можливо, громади, пізнати більше про усі громади, які є в Одеській області. Вчора ми знімали на площі. Ну, взагалі для мене це такі враження, я не можу навіть їх описати, тому що це вперше зі мною. Мені було дуже цікаво, я дуже нервувала, але думаю, що справлюсь і думаю, що все буде гаразд. В мене був досвід виступу на сцені, був досвід виступу перед великою кількістю людей, але саме роботою з камерою, саме такої журналістської практики в мене не було. Думаю, що цей досвід мені дуже допоможе. Я дуже задоволена, тому що вважаю, що нарешті я знайшла щось те, що мені дійсно до вподоби. Я дуже давно мріяла про журналістику. Вдячна за те, що мене на цей проект запросили. Це дійсно дуже цікавий досвід для мене. Тому що як такового досвіду роботи перед камерою я не мав, хіба що якщо рахується разові інтерв'ю, там, а тим більше ведучим, я жодного разу в житті не був, що мені дуже цікаво. А щодо зйомок, проєкт обіцяє бути дуже цікавим, того, що в зйомках задіяли навіть квадрокоптер. Тому я думаю, глядачам буде дуже цікаво спостерігати за цим проєктом, особливо дивлячись на те, що цей проєкт є дуже соціально важливим і допоможе багатьом громадам обмінятися досвідом. Це більше не стрес, це більше інтрига навіть для ведучих, того, що це проєкт, він йде у форматі реаліті-шоу, і ми самі насправді не можемо передбачити сценарій, як, наприклад, у якомусь фільмі там, чи звичайній передачі. Так що інтрига, мабуть, це є головне в цьому проєкті, навіть для нас.